А тут вона бачить, що відбувається. Потім, коли це вже дія цієї речовини проходить, то все одно досвід це остається. Досвід остається, але по-перше... Досвід остається, і вона продовжує це вже без цієї речовини, все це вона бачить, продовжує якось. Не згодний, що вона все це буде бачити. Ну не так це, сильно, явно. Це вона буде бачити, якщо в неї є якийсь попередній досвід. Все одно Кориславе, ми зараз говоримо взагалі за те, що немає практичного ніякого використання. Є куча наркоманів, вони всі використовували чи марихуану, чи подібну дрянь. Ніхто з них не став святим. Це питання, як вони її використовували і для чого. Якщо вони використовували для деградації, то звичайно, воно тільки поглиблює цей процес, посилює. Є. А якщо її використовувати... У мене є знайомий нарколог, який займається наркоманами, займається алкашами. Я перед тим, як готувати статтю, з ним спілкувався, що він провів дослідження, чи, може, сказав, які з його пацієнтів стали наркоманами з бажання саме не просто з якихось деградаційних цілей, а з бажання саме кудись вверх вийти, чи щось таке, розширити свою свідомість. І виходить так, що значна частина, може одна третина, саме з таких міркувань і стала наркоманом. Інша третина, щоб просто якось відмежуватись від того, що нині існує. І третина, це та, що йому сказали, що ну просто випадково хтось там їм сказав щось таке, і вони вже потім в це втягнулися. Хоча це не є статистичні об'єктивні дані по всьому людству, це дані практики одного спеціаліста, який виводить з наркотичної залежності, виключно, наприклад, з якихось сучасних точок зору медицинських, не з духовних, не з психологічних, а з медицинських, з медичних міркувань. І виключно якихось там дітей багатіїв чи щось таке. Але його досвід приблизно такий, що десь третина для розширення свідомості, для астралу якогось, для... тобто для чогось того, що вони самі не розуміли що, але вони хотіли кудись вверх направитись. Ну от, чого вони не змогли направитись вверх? Хоча там явно щось є. Та хоча б того, що це не шлях до направлення вверх. Коли я змиваю екскременти в унітаз, я також бачу воду, і це також вода, але це не та вода, яку я буду пити. І в Ведах сказано, що шлях самоусвідомлення – це розібратися в собі і зрозуміти себе. І використовувати для цього манкураю, використовувати для цього звернення до богів, використовувати для цього медитації, якісь такі практики, які з одного боку не наносять шкоду, з іншого боку дають якусь користь. Так, тепер про те, як цей бог коноплю, як він забирає цих людей, куди там, що він знає. Та пусто йому було в цьому богові коноплі вже. Це треба розібрати, що він, що от людина, яка пристрастилась, що... Що з ним, куди воно попадає, ця іскра чи душа після там смерті? Ну, красава, нашого... Викинь коноплю з її Богом, з цією всією ідеєю. Навіщо це самому цьому Богу коноплю? Навіщо воно? Не знаю, може він наркоманом був колись. Може він вирішив просто таким швидким шляхом знайти собі кучу іскр, які будуть з його якимись там помічниками десь. Ну от розібрав, де це десь були помічниками? Його десь, це не наш шлях. Нащо нам це розбирати? Тому що існує маса людей, які на цьому шляху. Ну це їх вибір. Ну якщо б вони це знали, можливо вони б і так і легко не пішли. По-перше, все, що я зараз кажу про богів, про духовне, для них це вже закрити, тому що вони матеріалісти, вони атеїсти чи християни. Тому для них цей бог коноплі взагалі незрозумілий і неприйнятний. Для тих, хто хоче там розширити свідомість. І навіть для тих, що розширити свідомість, багато езотериків не сприймає богів як особистості. Вони їх сприймають як якісь енергії. Це вже також не наш підхід. Далі.
Вони матеріалісти, і вони знають, що наркотики на матеріальному плані наносять страшну шкоду. Якщо їх це не зупиняє, то якісь такі мої слова, що я скажу, що цей Бог кудись там забирає їх після того, як вони помруть, причому вони взагалі не впевнені, що вони залишаться після того, як їх тіло помре. Вони в цьому, в самому факті своєї вічності вже не впевнені. Існує таке, я чув таке, що конопля забирає волю. Чи можеш ти, основуючись на писанні, щось сказати? Я можу сказати, що всякі наркотики, вони забирають волю. Давай розберемо, як це вони її забирають, що таке воно? Ну, точніше, вони не забирають, але вони привчають іскру до того, що ця іскра не має проявляти якоїсь власної волі для впливу на матерію, для впливу на свою свідомість, що вона може кольнутись, чи там випити цю дрянь, чи курнути, і їй добре, все, нічого не треба думати, не треба працювати, не треба нічого. Вона випила, все добре, і вона собі в кайфі. Це вже не наш підхід. Наш підхід, що треба самим зробити справжнє добро. Воля, чого забирає волю? Воля – це що? Це коли ми щось робимо власною волею. А тут людина привчається, що вона без зусиль волі щось отримує. Точніше, їй здається, що вона щось отримує. Ну в цьому стані там кольнулась, можна щось робити, перекладати свою якусь волю до чогось, чимось. Та можна. Я розумію, що і пінгвін може від теплового удару померти. Питання в тому, як часто пінгвіни помирають в Антарктиді від теплового удару. І питання в тому, що є куча наркоманів, які є реальними прикладами того, що конопля до хорошого не доводиться. Як і ліки, які людина привикає, що вона випила таблетку, їй не болить голова. Вона випила таблетку, їй там не болить ще щось. Це також забирає волю. Хоч інколи біль, вона взагалі страшно заважає якимось внутрішнім процесом, заважає думанню, і тоді треба щось з нею робити. Я з цим зіткнувся, коли там я їздив в одне місце, мені сильно так розбило, що в мене тут кілька ребер чи тріснуті, чи щось таке. І коли мені потім треба було редагувати відео, я сидів, і воно мені все боліло. І я вирішив, що щоб воно не боліло, пішов в швейний магазин, купив ці іголки з такими шариками, які, ну це як булавки зветься. Кольнув їх в кілька місць, щоб перебити нервові закінчення, і далі редагував відео. Але це після того, що я все одно розумію, що якби ребро не було переламане, навіть якщо воно не тріснуте, а дійсно переламане, все одно воно не зможе саме там кудись відійти і порізати внутрішні органи. Тобто я від цього не помру, одним словом. І тому так, ребра вони призначені, щоб захищати внутрішні органи. І я розумію, що так чи інакше підтримуємо м'язами, підтримуємо шкірою, воно зростеться. Тому тоді я вважаю, що було доцільно перебити нервові закінчення, щоб робити щось інше. Але коли люди, коли в них щось гниє, наприклад, коли якісь є такі серйозні хвороби, які треба постійно дивитися, наскільки біль сильна, і не з болю боротися з самим цим явищем, яке спричиняє боль, то я вважаю, що зовсім недоцільно перекривати біль. Тому що ми перекриваємо як детектор, який вказує, наскільки в нас там погані справи. Добре, тоді якщо наркотичні, конопля забирає волю, а чабрець, він, якщо він якось, це ж він теж якось діє, хоч там, чого він діє позитивно, яким чином, він же ж теж якось забирає, результати будуть належати йому. Трохи, якоюсь незначною мірою. Дивись, сильно чабрець тебе не підносить, так же ж, трохи він є. І вип'єш ти його, вип'єш ти щось таке, це не сильно впливає на твою діяльність. Ну та ж свазаха, як ти говориш, що вона. А свазаха, вона сама так себе призначила.
Хто її змушував, щоб вона тоді Всевишнього, так сказати, діставала, щоб вона це все робила, щоб заслужити таке право? Вона заслужила право, що вона одна з найвищих богинь Всесвіту, вона з втілення Всевишнього зробила статую, яка там на полісі донині стоїть. Вона за це добровільно, як частину своїх енергій, частину свого тіла створила цей кущ, який в деградованому вигляді є туласі чи базиліком, ну точніше схожий з ним, і які є, можливо, його якимись деградованими версіями. Але це первинна саме ця свазаха, від якої ці деградовані версії походять. І вона і впливає на мозок так, що його активує достатньо добре, вона впливає добре на нервову систему і так далі. І якщо розбиратися детально, то це є ці долги, які в нас є перед богами. В нас є вже долги перед землебогом, перед Доном, перед Велесом, перед всіми пращурами, які є ланкою по створенню нових тіл, в ітозі якої ми отримали можливість цілитись. Це є ці долги, які в нас є до інших істот. Ну, а при чому тут ця сваза? Долги? Того, що як ти сказав, що чи не буде наші якісь заслуги належати Богу чи братця. Я кажу, що з одної сторони це не сильно щось таке дає, наприклад, чебрець чи інші трави. З іншої сторони, в нас є долги і перед повітрям, і перед водою, і перед землею. І якийсь невеличкий долг перед чебрецем буде, звісно. Але це не так, що вся наша діяльність виключно належить йому. Ну, це чітко роблять і свазах, і всі чітко ці. Ну, в рахманській традиції, так. Ці, що в мене вони що роблять? Які вони там? Ну, які? Ну, Карислав, я багато чоток в руках тримав, я і не пам'ятаю, які чотки в кожному. Ну, щось запах зберігається. Ну, дуже вірогідно. З вірогідністю відсотків більше, ніж 99, скажу, що так. Тому що це на тому станку, який це ріже і закручує. Так. А це якась вишня чи щось таке. Вишня чи дуб? Найімовірніше. Тому що свазаху частіше всього не покриваються. Хоча я вже не пам'ятаю з точністю. Ну от як ця свазаха впливає на цей процес? Я кажу, що свазаха, вона сама здалась, вона сама дозволила без якихось довгових зобов'язань використовувати її тіло. Вона за це нічого. Це, наприклад, в Ютубі є поняття. Ютуб – це відеохостинг, де люди викладають, дивляться відео, діляться цими відео. І там є поняття ліцензія креативної комуни і ліцензія стандартна. Тобто ліцензія стандартна, коли це відео належить людині, і лише людина визначає, ну чи фірма, чи щось таке, визначає, як застосовувати, як використати це відео. І якщо хтось це відео там прихватизує, скарга, і його, так сказати, сікір-башкірують, принаймні на Ютубі. Ось. Є другий, ліцензія креативної комуни, коли людина сама каже, використовуйте моє відео, як хочете, лише там зазначаєте, що я такий. Так приблизно і зі свазухою. Вона сама здалась, щоб її тіло використовували на благо духовного розвитку, нічого за це не просячи в інших. Добре. Всі інші боги – це там дуб, це липа, це ясень, клен, вишня, все-все-все, всі ці дерева, якийсь долг в нас перед ними буде. Навіть просто, що в дитинстві колись може мати там сиділа моя під дубом, який я вже не побачив, який до мого народження вже взагалі зник, але оскільки цей дуб колись надавав захист моїй матері, то якийсь такий долг перед ним в мене є невеличкий, з точки зору карми. А що, перед свазухою довго немає? Вона сама це з радістю дала і не вимагаючи чогось. І
це нічого і не треба, в принципі. Богам цим, їм треба кудись далі вище вцілюватися з цією командою людей, яку вони набирають, чи собі в долг, чи які добровільно до них йдуть, чи якось так. А Свазасі, що вона одна з вищих богинь Всесвіту, і так уже. Ну, як перебирання цих чоток із Свазахи впливає на... Так, що якась частина її святості, якась частина її вірності, якась частина її духовної довершеності може передатись цій людині, яка з цим, так сказати, зближається. Ну, а чого повторені Манкараї, ти колись говорив, все віддаються бороги богам. Тобто, так, тому що це добре, по-перше, Свазасі, якщо на її чутках. Це добре там якимось іншим богам. Добре Дону, якщо людина повторює Манкараю біля води. Іменем Всевишнього людина очищає цю воду. Це добре Велесу. Людина очищає оточуючу її атмосферу. Це добре якимось людям, якщо вони сидять в трамваї, такі нещасні, дохлі, їх всі там побили, заморили, вони там якось до трамваю доповзли. А тут заходить людина, яка Манкараю повторювала. Ну, наприклад, навіть за таким законом, щоб... Якщо там в них пуста чаша, умовно кажучи, а тут зайшла чаша, з якої вода переливається, то якісь енергії цієї людини перейдуть цим вампірчикам маленьким? Наприклад, я не дуже себе відчую. Я повторяю, наприклад, тому ж Манкараю. Ну, щоб сказати, що я такий сильно здоровий, там, я не такий, як ті люди, вони, може, і здоровіші за мене, а я повторяю, що... Перше, здоровіші на якому плані? Поняття здоров'я, я вважаю, що є багато планів цього поняття. Є поняття цілесне, це як загальне, яке складається також з багатьох. Наприклад, здорова людина може бути така ж худа, як я чи ти, чи там якісь священнослужителі карпатські. І оскільки нам не треба тягати на собі гирі, ми більше працюємо мозком, ніж м'язами, то для нас це нормально. А для якоїсь людини, чи якогось боксера, який б'ється, чи для якогось вантажника, для нього потрібні великі м'язи, велике тіло і так далі. Тобто, ще ж є таке розуміння, як співвідношення задач, які ставляться перед тілом, і придатності тіла для цих задач, відповідного здоров'я в цих якихось якостях. Уяви, що буде, якщо там тобі чи мені доведеться зараз тягати вантажі великі. Ну ти що?